З введенням воєнного стану українці почали звикати до нових реалій життя. Світломаскувальний режим, обмежені години вільного пересування вулицями. За 9 місяців повномасштабної війни в Рівному та області залишилося лише одне обмеження – комендантська година. І то з 12-ї ночі до 5-ї ранку, за дотриманням якої стежать правоохоронці. В комендантську годину ми перевіряємо і машини, перевіряємо осіб, людей мають бути документи. Якщо водій тверезий, має при собі документи і має причину вагому, ну, дійсно в комендантську годину кудись поїхати, то нормально, що патрульні, якщо навіть в нас бували такі випадки, і супроводжують, тому що бувають тяжко хворі, ось, і треба там, наприклад, пологові терміново дістатися, то патрульні ще з розумінням поставляться, ще й супроводять до місця призначення. Якщо раніше до порушників комендантської години застосовували креативні покарання, до прикладу віджимання, присідання, а в окремих випадках навіть вручали повістки до військкомату, то зараз пропонують штрафувати їх. Зокрема, ще у липні в Верховній Раді був зареєстрований законопроект, яким передбачається введення низки штрафів за порушення обмежень в умовах воєнного стану. Внести до Кодексу України про адміністративні правопорушення такі зміни, главу 15 доповнити статтею 210.2 такого змісту, стаття 210.2 «Порушення комендантської години в умовах дії воєнного стану». Відповідно законопроекту, порушення комендантської години пропонується карати попередженням або накладенням штрафу від 30 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо людина не має спеціально виданих перепусток або посвідчень, може заплатити від 170 до 510 гривень штрафу, за повторне адмінпорушення впродовж року від 850 до 1700 гривень, за порушення у межах прикордонної смуги до 3400 гривень. Однак наразі покарати громадянина, який не дотримується комендантської години, можуть лише в тому випадку, коли є інші правопорушення з боку людини. Якщо є порушення громадського порядку, тиші, якщо людина в нетверезому стані і так далі, ну, тоді, звичайно, вживаються заходи. Також автори законопроекту пропонують карати громадян і за порушення світломаскувального режиму штрафом від 425 до 850 гривень. Зазначимо, на Рівненщині його скасували ще 5 березня.